Разом з нами ти станеш популярним, успішним, а головне, відкриєш свій талант і не втратиш час. Like a star, you're shining so far. Хай несе мене ріка і суренда. Твоє майбутнє у твоїх руках, і ти повинен вже сьогодні створювати своє життя. Вибір за тобою. Запрошую всіх ходити в кадрики. Кадрики – це круто. А у нас команда професіоналів, які знають, як і вміють працювати. Приходь на курс «Телезірка» або «Вокал». Кастинг за телефоном 097-42-13-330. Ми готові відкрити для тебе світ телебачення, глянцу, шоу-бізу і запалити твою зірку. Наші випускники стали студентами найкращих вузів країни. І ти можеш бути серед них. Ви відвідуєте театр. Я впевнена, що такий культурний відпочинок не всім до вподоби. Але ми хочемо вам показати ближче цей неймовірний світ та порадити частіше відвідувати вистави та відкривати світ театру. І сьогодні ми відкриваємо цікаву професію зі світу театру, а якщо бути точнішим, зі світу лялькового театру. Люди, які створюють неймовірні декорації, ляльки та бутафорію на театральні вистави – це художники-бутафори. І саме про них ми сьогодні поговоримо. А з вами сьогодні ваші ведучі Яна Заплатинська та Діана Бойовська та ваша улюблена програма «Моя професія». Бутафор – рід театральних художників, до обов'язків яких входить виготовлення усієї обстановки гри. Вони створюють ляльки, посуд, меблі, опудало птахів або звірів тощо. Раніше бутафорами називали працівників сцени, що перебували за колісами і допомагали акторам. Основне завдання бутафора – імітація предметної реальності. Від вази з квітами до статуї людини в повний ріст. Його діапазони можливостей вражають. Багато зроблених предметів здаються справжніми, доки до них не доторкнешся руками. І щоб це зробити, потрібно бути справжнім професіоналом. Чому ви обрали таку цікаву професію? Це випадково, можна сказати, я цю професію обрала, тому що попала я в театр випадково, навчалась в поліграфічному інституті в Монтері, а сюди прийшла студенткою і тут мені сподобалось. Тобто я тут багато, тобто це таке тут і скульптура, і малюнок, тобто тут дуже багато. Більш так творчості можна розвивати багато. Що вам найбільше подобається у вашій справі? Це такий більш казковий світ, творчий. Сьогодні робиш щось одне, завтра інше. Одні персонажі, інші. Одна вистава. Тобто тут приїжджають цікаві режисери, художники з різних міст, фестивалі. Це дуже, дуже цікаво. Художник-бутафор має дуже багато обов'язків.
і деякі з них я вам перечислю. Виготовлення простих бутафорських виробів, ліплення, виготовлення з гіпсових форм і склеювання з пап'є-маше, складання кольорів із фарб. І це лише маленька частина всього того, що роблять художники-бутафори. У програму навчання бутафорів входять дисципліни, що відповідають сучасним запитам театру, а саме конструювання предметів, авангардна лялька і бутафорія, що трансформується. Не дивлячись на те, що спеціальність класично вважають чоловічою, її освоюють в основному дівчата, хоча у процесі навчання і роботи їм доводиться непросто. Що у вашій справі? Мабуть, нічого не важко. Якби у вас була можливість змінити професію, ви б скористались нею? Ні, я б вибрала ту саму професію, тому я би вступала в той самий вуз і працювала би в театрі. Професія художника-бутафора – одна з найцікавіших професій. Про такого фахівця можна сміло сказати, що це майстер на всі руки. Людина, що володіє секретами цієї професії, може зробити з звичайних матеріалів – газетного паперу, клею, дроту, ниток, дерева чи фольги – зробити справжні витвори мистецтва. Бутафорські об'єкти – це предмети сучасної обстановки, що імітують справжні ляльки, посуд, декоративні вази, світильники, скульптури, деталі архітектури і меблі. І саме вони допомагають створити необхідну атмосферу вистави. Як створюються лялькові вистави? Насправді їх шлях є дуже-дуже довгий від задуму. Перше треба придумати, а що ж це буде за вистава? Наприклад, про що вона буде? Які питання вона буде піднімати? Для кого вона буде? Адже вистави для дітей до 3 років. Тобто такі, які повзають, в памперсах. Це зовсім інші вистави, як для дорослих. А театр ляльок, він не має вікового обмеження, як і музика. Він просто гарний. І в залежності від того, яку цільову аудиторію ми вибираємо, якого віку, шукається такий матеріал. Чи це шкільний матеріал, чи це для дорослого матеріал, чи це якась провокація, чи це сатира, чи це дитяча казочка. Це казочка українська, чи закордонна, чи класика, чи придумана, сучасна. Таким чином, все починається з задуму. І це найскладніше. У такій майстерні ніщо не є тим, чим здається на перший погляд. Золотий келих насправді зроблений з оргскла, а стародавні предмети побуту вироблені з пап'є-маше. Майстер, що готовляє бутафорію, повинен бути справжнім винахідником. Виготовлення театральної бутафорії – це велика галузь театральної технології, до якої входить робота з паперовими масами, картоном, металом, синтетичними матеріалами і полімерами, тканинами, лаками, фарбами і так далі. Словом, робота не з простих. Обираєте вистави для сучасних дітей? Це найцікавіше і найважливіше питання.
А як вгадати, про що сьогодні думають діти? А як вгадати, яким чином мультики, мислення кліпове, оце мислення швидкого кадру, так? Коли не закріплюється погляд на чомусь довго, а треба швидко-швидко, змінюються теми, змінюються кадри. Як це впливає на наші вистави? Яким чином наші вистави можуть бути сучасні і цікаві, і динамічні? Які теми сьогодні цікавлять молодь? Це нас також дуже цікавить. Тому ми проводимо соціологічні опитування, ми роздаємо анкети, питаємося, а що вам цікаво, про що би ви хотіли дивитися, чи вам це подобається, і пробуємо пропонувати і дивитися, чи таке подобається, чи подобається щось інше. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito. Професія бутафора практично завжди залишається за кадром. Нас можуть захоплювати незвичайні декорації, але ми рідко задумуємося над тим, хто їх створив і які для цього потрібні знання та вміння. А ми з вами поспілкувались з цими чарівниками і відкрили для себе і для вас цю закулісну професію. Якби не вони, то ми б не насолоджувалися такими чудовими виставами. А з вами були Яна Запотинська та Діана Бойовська та ваша улюблена програма «Моя професія». Усім па-па! Разом з нами ти станеш популярним, успішним, а головне, відкриєш свій талант і не втратиш час. Like a star, you're shining so far. Хай несе мене ріка й суренда. Твоє майбутнє у твоїх руках, і ти повинен вже сьогодні створювати своє життя. Вибір за тобою. Запрошую всіх ходити в кадрики. Кадрики – це круто. А у нас команда професіоналів, які знають, як і вміють працювати. Приходь на курс «Телезірка» або «Вокал». Кастинг за телефоном 097-42-13-330. Ми готові відкрити для тебе світ телебачення, глянцу, шоу-бізу і запалити твою зірку. Наші випускники стали студентами найкращих вузів країни. І ти можеш бути серед них.